Концертна зала на 470 місць. У Новоолександрівці зводять палац культури. Зараз закладають фундамент майбутньої двоповерхової будівлі. Споруда буде оригінальної форми із круглими колонами та радіусними балками. Усередині велика зала і кілька приміщень для дитячих гуртків. Місцеві давно чекають на палац культури, бо у громаді чимало творчих людей. Нам будинок культури цей потрібен, мабуть, як воздух, тому що в Новоолександрівській громаді дуже багато творчих людей, дуже багато діток, які б ходили на гуртки, і людей похилого віку, і молоді, які б мали де свій досуг скоротати. Для того, щоб мешканці мали можливість найближчим часом вже ходити саме у своєму селищі на концерти, культурні заходи, можливо, буде дитячий та дорослий театр. І дуже приємно, що сфера культури буде саме у невеличкому населеному пункті і не потрібно буде їздити до обласного центру.